13 січня о 16:30 на трасі Чернівці-Заліщики трапилося ДТП, зіткнулися дві автівки Нісан. За попередньою інформацією, водій Нісану синього кольору рухався у напрямку Чернівців, намагаючись здійснити обгін вантажівки. Виїхав на зустрічну смугу. Автомобіль здійснив неконтрольований занос та на швидкості врізався задньою частиною в зустрічну автівку. Як повідомляють очевидці, водій, можливий винуватий з ДТП, мав ознаки алкогольного сп'яніння та вкрай важкому стані був оперативно госпіталізований у Чернівці в відділення невідкладної швидкої допомоги по вулиці Фастівській. Швидка з міста заставна прибула в лічені хвилини. Пасажирка та водій червоного Нісану, на щастя, не постраждали завдяки спрацюванню подушок безпеки. Дорожньо-транспортна пригода трапилась поблизу села Яблунівка Заставнського району, біля розділових знаків Кіцманського та Заставнського районів зі сторони Кіцмані. На даний момент стан водія невідомий.